На Буковині правоохоронці розшукують водія, котрий збив пішохода. Смертельна ДТП сталася в ніч з 20 на 21 січня у селі Тереблечому Глибоцького району. За фактом злочину розпочато кримінальне провадження. Полісмени закликають буковинців допомогти розшукати винуватця ДТП. Аварія трапилася на дорозі, що з'єднує села Горбівці та Тереблечі Глибоцького району об 11 вечора 20 січня. Легковик збив пішохода. 53-річний чоловік від отриманих травм помер одразу, а водій втік з місця пригоди. На даний час самого водія в правоохоронних органів немає. Тобто факт цей підтверджений. Це житель того ж села Тереблечі. І загиблий житель села Тереблечі. Керував він автомобілем марки ВАЗ. Полісмени кажуть, у них є підстави підозрювати у скоєнні ДТП саме цю особу, та затримати її поки що не вдалося. Дана особа відсутня за місцем проживання. Також встановлений, де автомобіль знаходиться, і зараз проводяться з ним слідчі дії з метою фіксування всіх слідів. Наразі триває досудове розслідування. Зловмиснику загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. А правоохоронці закликають водіїв бути обачними на автошляхах та не порушувати правил дорожнього руху. Адже згідно із статистикою, кількість аварій щоденно зростає. Більшість і практика показує, і під час слідства становиться, що однією з умов, навірно, основною, це стан сп'яніння та перевищення швидкості. Уважність водія, там відволікання в дорожній умови, це менш ефективно відображається на дорожній транспорті, як саме швидкість і стан сп'яніння. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.